мітинг підприємців під офісом президента, оновлене меню у хмельницьких школах та шоста річниця Майдану. Те, чим жила Україна та Хмельниччина останніх 7 днів – це підсумки тижня на нашому телеканалі. Підприємці знову мітингують. Цієї середи пікетували офіс президента України. На Банкову з'їхалися близько тисячі людей з усіх областей. Вони вимагали скасувати вимогу про обов'язкове використання касових апаратів. Кажуть, для них це шлях у прірву. Крім того, наполягали на збереженні спрощеної системи оподаткування. Мітингувальники вимагали зустрічі з главою держави, однак з президентського офісу до них так ніхто і не вийшов. Як усе було, дивіться далі. Пані Галина приїхала під офіс президента України з Хмельницького. Вона підприємець і вже не вперше виходить на акцію протесту проти законів, які передбачають фіскалізацію малого бізнесу. Адже після введення в дію оновлених законодавчих норм її справа може просто закритися. Закрытие бизнеса, потому что это нереальные штрафы за каждую неучтенную единицу по фискализации. Кэшбэк пожаловаться может на тебя любой, и ты потеряешь все. У нас нет столько за спиной денег, чтобы это все оплатить. Ті, хто вийшли на мітинг SafeFOB, кажуть, намагаються захистити малий середній бізнес, спрощену систему оподаткування, облік та звітність. Закликають відмінити закони з номерами 128 і 129. Учасники акції переконують, бояться свавілля контролюючих органів, адже після введення новацій в дію підприємці будуть зобов'язані чи не щодня надсилати до податкової звіт про рух коштів. Всього на все 340 тисяч штраф. Це зовсім вам буде краще його такі штрафи сплачувати. От і будь ласочка, ви старайтеся, бо ж треба 100 мільярдів десь набрати, щоб додати до бюджету, бо їм не вистачає. На всякі Трускавці, на всякі Сейшели, на всякі гульки. Народ бідує, голодує, а вони отаке витворяють. Вже підписаними главою держави законами передбачається так званий РРО, тобто перехід на повний бухгалтерський облік. Підприємці нарікають на відсутність діалогу із владою. Вони вже вшосте чатують під стінами президентського офісу, але жодного разу до них ніхто так і не вийшов. Позафракційний нардеп Сергій Лабазюк каже, в першу чергу потрібно дати можливість представникам малої та середньої ланок бізнесу працювати, адже саме таке підприємництво запорука розвитку країни. Наше завдання сьогодні – влада створити людям можливості для того, щоб вони самі себе забезпечили. І тоді, звичайно, держава зможе кошти, які отримує в вигляді податків, направляти на розвиток інфраструктури. А так в нас виходить, знаєте, таке замкнуте коло. З однієї сторони, ми нічого не створюємо для людей, для суспільства, щоб вони могли самі себе забезпечити, на себе працювати. З іншої сторони, ми не маємо можливості бути соціальною державою. Окрім скасування ухвалених документів, підприємці вимагають і прийняття законопроєктів, котрі повертають спрощену систему оподаткування. Однак, чи будуть почуті їхні вимоги, невідомо. Нині використання касових апаратів обов'язкове для тих, хто має річний дохід більше 1 мільйона гривень. З 2021 року на систему реєстраторів розрахункових операцій перейдуть усі. У разі ж порушення законодавства на підприємців чекають чималі штрафи. Те, що не приймали зараз, просто знищує поняття спрощеної системи, ну і взагалі як такої. Вона просто перетворюється, підтягується до загальної системи. Вони вважають, що це виведення з тіні частини економіки. Вони хочуть контролювати походження товару, ну і, але, ви розумієте, для цього треба починати з митниці. У законодавчих нормах передбачена і мотивація для покупців скаржитися на неправильні чеки на покупки від 850 гривень. Мета так званого купівельного кешбеку – вимагати чеки за придбані товари чи послуги. Якщо продаж був зроблений з порушеннями і податківці це виявлять, то частина штрафу підприємця буде виплачена саме покупцеві, частина піде в бюджет країни. Самі ж ФОПи кажуть, починати потрібно не з них і пропонують свій шлях вирішення проблеми.
Ми знаємо, куди гроші йдуть, з таможні, з митниці, хай віддадуть до бюджету, хай віддадуть гроші з великих офшорних зон, хай віддадуть гроші до бюджету, з внутрішніх виробників, які не сплачують податки масово мільярдами, хай зменшать розміри зарплат шалених, всяким Коболєв і їхній компанії, і тих, що катаються там на велосипедиках і на різних там пристроях таких. Зміни до законодавства щодо детінізації розрахунків у сфері товарів та послуг потрібні, погоджується більшість. Однак це необхідно зробити таким чином, аби не знищити сферу українського малого підприємництва. Щороку по 3-4 мільйони українців втрачаємо, які виїжджають за межі нашої країни працювати на інші держави, на розвиток цих держав. Тоді ми в ті держави, в Євросоюз, йдемо і просимо, дайте нам підтримку, допомогу. Так може нам все ж таки просто почати з простого фундамента, створити умови для людей, і потім ті умови для людей, які ми створимо, дадуть зворотній нам зв'язок. Тетяна Очеретнюк, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. ТІ8+. Ковбасу замінили на курячі нагетси, а консервовані овочі – на свіжі фрукти. У Хмельницькому оновили меню у дитячих садочках та школах. Останнє розробляли завдяки рекомендаціям Євгена Клопотенка. Він запропонував альтернативу застарілому меню за ті ж самі кошти. Відтак, із нового навчального року поступово усі заклади перейшли на здорове харчування. Зміни були необхідні, адже кількість відходів сягала подекуди 40-60%. Нині їх вдалося мінімізувати. Зокрема, нове меню обходиться бюджету у 70 мільйонів гривень на рік. Оксана Медведєва – далі. Мені подобається те, що нам дають багато м'яса, тому що воно дає сили. Рис, буряк і рибу. Рибу? Любиш такі страви? Да. Тому що риба дає сили. Так відгукуються про нове харчування учениці 4-ї школи. Кажуть, задоволені змінами, все стало набагато смачніше. А почалися вони із 1 вересня. Тоді у місті запровадили оновлене меню за рекомендаціями Євгена Клопотенка. Півроку випробовували, щось забирали, а щось додавали. І от вже з січня знайшли баланс. Маємо затверджене перспективне меню, якого ми дотримуємося, саме з тими стравами, які користуються попитом у дітей. Найпопулярнішою стравою серед школярів стали бургери. Вони є на сьогоднішній день і сучасні, модні, я б сказала так, а з іншої сторони, використовуючи продукти, які ми самі виготовляємо, то є та котлета чи відбивна. Змінили харчування і в дитячих садочках міста. Щоправда, його розробляли не за рекомендаціями Євгена Клопотенка. Та попри це, зі звичного дитячого меню виключили ковбасні вироби та консервовані овочі. Відтак вже о 9-й ранку на столах вихованців чекає смачненьке та корисне. Нині це картопляне пюре, бівстроганов, салат мікс та чай з лимоном. Дітки залюбки куштують страви, кажуть, їм подобається. Що тобі подобається? Картошка. А що ж? Каша, суббор. Рада, як завжди, кажи. Ти завжди все з'їдаєш. З грудня в усіх дитячих садочках міста змінили підхід до харчування малечі. Непопулярні продукти замінили на доступні та корисні. Чизкейки, нагінси ввели курячі і нагінси рибні в нас є також. Кожного дня мають бути салати, це також у нас є великий асортимент. До салатів ми додаємо сухарики власного приготування кухарям і на харчоблоках. Ми додаємо гарбузове насіння та соняшникове насіння. Також дітям подають сезонні фрукти та овочі. Урізноманітнили гарячі напої – чай зелений, трав'яний, каркаде та чорний, лимонади з імбирем та какао. Кожного тижня є молочні каші. Максимально зменшили кількість смаженого м'яса. Замість сковорідок використовують духові шафи. Зараз ми вже менше жаримо, запікаємо в духовій шафі все. Щоб менше, вже до здорового більше йдемо харчування. Зміни відчули і батьки. Кажуть, приємно, коли малеча приходить додому і з радістю розповідає, якими стравами її годували. Йому все задоволення приходить, це харчування. Дещо просить, щоб приготувати вдома. Дещо йому сподобається, запіканки йому дуже подобаються. За чотирихразове харчування пані Світлана сплачує близько 17 гривень на день. Каже, за такі кошти дитину вдома не прогодуєш. Того року ми платили 15 гривень, а цього року ми платимо 16,80 в день. Порівняно з сьогодні, як піти в магазин, скупитися і приготувати вдома оце 4 рази в день і накормити дитину. Головною причиною нинішніх змін в харчуванні були відходи. У нас були навчальні заклади, ми мали там 40-60% відходів. Це або
украли, ну або діти дійсно не їли. Після цьогорічної перевірки навчальних закладів показники значно зменшилися. Тепер, коли ми аналізуємо січень місяць, ми кілька інспекцій робили, кількість відходів зменшила в 3-4 рази. Тобто ми маємо там 3-5% відходів. Це реальні цифри. Загалом цьогоріч на харчування у навчальних закладах було виділено близько 70 мільйонів гривень. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа, підсумки тижня, ТВ8+. У Хмельницькому дитину розчавило бетонною плитою, на хабарі взяли податківця, а в прикордонній академії відбувся випуск. Про найцікавіше за останніх 7 днів розкаже Вікторія Спринчак. Вітаю, колего. Про головні новини Хмельниччини цього тижня розкажу за мить. Гра на смерть. У Хмельницькому шестикласника розчавило бетонною плитою. Разом із друзями хлопчик грався у схованки на території закинутого гаражного кооперативу. Цегляна споруда недобудови обвалилася. 12-річний учень 25-ї школи загинув одразу. Ще один хлопчик вже наступного дня звернувся за допомогою лікарів. Його життю, на щастя, нічого не загрожує. На момент приїзду працівників поліції дитина вже була мертвою. Травми, які він отримував в результаті падіння, плити були несумісними з життям. 20 тисяч доларів за закриття кримінальної справи. Саме устільки оцінив своє сприяння місцевому підприємцю начальник одного з управлінь ДФС області. Податківець на керівній посаді пообіцяв сам закрити очі на порушення бізнесмена, а також посприяти, щоб поліцейські його не чіпали. Ну, безкоштовно, звісно, прикривати не забажав. Вимагав компенсації за старання. Її, до речі, отримав. Щоправда, з нею, імовірно, чоловік отримає і строк, і конфіскацію, і звільнення. Адже на гарячому його затримали працівники ДБР. Затримання відбувалося поблизу залізничного вокзалу у місті Хмельницькому. Як відомо, затримали його вже опісля отримання хабара. Кошти були знайдені у його автомобілі. Попередньо це кваліфікація частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з неможливістю обіймати певні посади строком до 3 років з конфіскацією майна. Зараз вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та оголошення про підозру. Доставці газу бути. Газівники пояснили, чому неможливо відмінити тариф. Кажуть, не розуміють ажіотажу, який виник у суспільстві в зв'язку з розділенням плати за газ. Адже, додають, анбандлінг – не українська вигадка, а загальносвітова практика, спрямована на демонополізацію ринку. Переконують, на споживачах він ніяк не відображається, адже люди платять менше. Утім, тепер уже не одній, а двом окремим компаніям – Хмельницькгазу та Хмельницькгаззбут. Якщо із першою у споживачів стосунки, так би мовити, на все життя, то іншу у результаті цього ж розділення в майбутньому можна буде покинути. Там, де є газова плитка, це буде 2 гривни 80 копійок на місяць. Використовується плита і газовий нагрівач, колонка, це буде на місяць 8,90. І там, де комплексно використовується газ, там, де є плита і газовий котел, це буде становити 21 гривна 90 копійок на місяць. Стань донором. У Хмельницькому відбулась благодійна акція. Організували її учасники молодіжної ради. Мета – розповісти містянам про користь здачі крові та привчити до культури донорства. Таку ініціативу активісти започаткували ще минулого року. До неї залучали переважно студентів і влаштовували колективні походи до центру переливання. Згодом проєкт вирішили удосконалити та розширити. Формувати культуру донорства у Хмельницькому. Поки що протягом лютого та березня ми працюємо над зйомкою соціального відео за участю відомих хмельничан у різних галузях, от які типу будуть озвучувати різну статистику по донорству, які є потреби, які є недоліки, в чому перевага донорства крові. Перший у 2020-му та не останній за рік. У Національній академії Державної прикордонної служби України дипломи отримали більше ніж півсотні випускників. Серед них майже 30 офіцерів, які пройшли підготовку керівних кадрів. Також сертифікати про закінчення навчання отримали студенти. Хотілося б, щоб наш випускник, прийшовши в орган охорони кордону, завжди пам'ятав, яка його місія. Готовий в повній мірі виконати свої обов'язки.
Це були головні новини Хмельниччини цього тижня. А я прощаюся із вами і передаю тобі слово, колего. Шоста річниця Майдану. 20 лютого країна вшанувала пам'ять героїв Небесної Сотні. Саме у цей день, 2014-го, на Майдані загинуло найбільше мирних протестувальників. За три дні кривавих сутичок з силовиками полягло 105 людей. Хмельницький в цей час теж мав жертви. Біля будівлі СБУ трагічно померли двоє громадян. Слідство та пошук винних тривають і досі. У нашому місті пройшли заходи, де вшанували полеглих. Більше у Тетяни Москальчук. Хмельницький пам'ятає дух Майдану. Наше місто цього тижня вшановувало тих, хто віддав життя за сильну Україну. Бруківка та шини стали єдиною зброєю у протистоянні з Беркутом. Заворушення на Інститутській закінчилися трагічно. Понад 100 родин втратили рідних людей. Слідство досі шукає винних. Криваві події відбулися і під стінами Хмельницького СБУ. Протестувальники тоді почали трощити вхідні двері. Звідти пролунали постріли. Тоді куля забрала життя Людмили Шеремет. Ввечері будівля режимного об'єкту вже палала. Ще однією жертвою заворушень став Дмитро Пагор. В пам'ять про усіх загиблих на Майдані та військовослужбовців у Хмельницькому прийшла скорботна хода. Портрети тих, хто загинув за Україну, були огорнуті українськими рушниками. У Хмельницькому ми шануємо героїв Небесної Сотні, героїв російсько-української війни належним чином. Саме тому ми з року в рік робимо марш, і вони попереду колони разом з нами. 314 наших воїнів світлу завжди будуть з нами. Цього року у місті презентували виставу «Монологи війни». У 2019-му глядач мав змогу почути історію військовослужбовців. Тепер зі сцени розповідали жінки, як воно – жити із болем після втрати найрідніших. І зараз я розумію, що наші сини – то найкраща пам'ять про свого батька. Про офіцера Збройних сил України Сергія Саліпу, який загинув, захищаючи Україну. Я завжди думала, що я за ці 5,5 років навчилася жити зі своїми емоціями, якось, можливо, навіть їх приховувати десь, може, навіть інколи і занадто блокувати це все. Вже вдруге у місті проходить тиха акція «Ангели пам'яті». Паперові фігурки символізують безневинно вбитих на Майдані. В різний час школярі приходили до пам'ятника Героям Небесної Сотні та Ангела Скорботи. Хмельницький доєднався до акції разом з іншими містами країни та зарубіжжя. Ми сьогодні прийшли на це місце, щоб повісити ангелів і шанувати пам'ять загиблих Небесної Сотні, які захищали вірність України. Слава героям! Всі наші діти знають про те, що сталося, яка подія була. І ми щороку пам'ятаємо, і минулого року. Ці ангелочки дітки робили самі. Чимало з тих, хто отримав поранення на Майдані, не злякалися та одразу пішли добровольцями на фронт. Є багато в мене друзів, які в добровольчих були, в батальйонах, прямо з Майдану пішли. Ми потім працювали в спільній операції, у нас були, виконували завдання на сході України. Багато, на жаль, вже їх, вони відійшли в вічність, але є ще багато живих, з якими ми боремося зараз за нашу Україну. У місті цього тижня на великих екранах демонстрували фільми про Майдан. Один із таких показали і в кінотеатрі «Планета». Його знімали на барикадах у столиці, а також в Криму. Головна героїня Ніна після поневірянь зустріла на Євромайдані нових друзів. Це єдина художня стрічка про події шестирічної давнини. Цього року її перезняли у кольоровому форматі. На показ завітали військовослужбовці та місцеві активісти. Досягнута основна мета і всі ті цілі, які поставив перед собою Майдан. Тобто ми всі це бачимо навколо себе. І я думаю, що цей фільм примусить нас замислитися над тими помилками, які ми зробили. І при завершенні Революції Гідності, коли вона буде, я впевнений в тому, що вона буде завершена. Цього тижня у різних локаціях міста пройшли й інші мистецькі заходи, виставки та діалоги із учасниками подій. Слідство та пошук винуватців триває дотепер. Рідні загиблих все ще сподіваються на верховенство права в нашій країні. Адже саме за справедливість боролися протестувальники на Майдані. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський, Вікторія Земба та Оксана Медведєва. Підсумки тижня. ТВ7+.
Рідна Солов'їна. Цього тижня, а саме 21 лютого, ми відзначали Міжнародний день материнської мови. Свято порівняно молоде. Започаткували його 20 років тому на Генеральній конференції ЮНЕСКО. Мета – підтримати мову як ознаку культурної приналежності людини. Більшість українців рідною вважають саме українську мову. То чому ж Україні періодично постає мовне питання? Та чи на часі двомовність? Підсумкам тижня розповіла доцентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Валентина Філінюк. Цього тижня, саме 21 лютого, у п'ятницю ми відзначали Міжнародний день рідної мови. От, власне, пані Валентино, мовне питання, воно в нас, в Україні, актуальне тільки останніх там 5-6 років, чи, можливо, воно і було актуальне до цього? Мовне питання для українців – це проблема ще з 19 століття. Коли робилися закиди, чи можна українською написати серйозний документ, чи можна написати українською мовою підручник, чи можна нею висловити найніжніші почуття. Письменники, науковці давали відповідь з 19 століття, що можна. В 20 столітті це питання загострилося у зв'язку із більшовицькою владою і уніфікацією з російською мовою. Це була дуже гостра проблема. І це питання залишалося. І по всьому Радянському Союзу боролися з національними мовами. І ми маємо тепер в незалежні часи спадок від радянського часу, коли ми маємо питання мовне. На жаль, ним спекулюють. І його розглядають не як питання фахівців і носіїв, а як питання маніпуляцій і політики. Угу. Чи можна, чи не можна, кого утискують, кого не утискують за мовним питанням. Ні, треба залишити це питання фахівцям раз, а друге – просто спостерігати за тим, як мова, як живий організм просто розвивається і фіксувати певні явища. Ми стежимо за садом, ми стежимо за городом, ми прибираємо в себе в будинку. Так само треба полоти бур'ян і витирати пил із української мови і вибирати от всяких отих тарганів, бактерії, забирати звідти. Тому будь-які зміни в мові, вони будуть викликати певні дискусії, і мовне питання час від часу буде зринати, тільки треба, щоб воно не мало політичного підтексту. А от, власне, знаєте, так виходить, що навіть частина українців вважає, що в них рідна мова не українська. Чому так трапляється і чи можна допустити те, щоб в нас було дві державних мови? В Україні проживає дуже багато національностей. І 21 лютого ми святкуємо День рідної мови. Для кожного рідна мова – це мова його батьків, та мова, з якою вони народилися, в якій родині, якої національності виховувалися. Для поляків буде рідною польська, і вони будуть святкувати День польської мови. Для українців – українська, для гагаузів буде гагаузька рідна мова. Чи можна запроваджувати в Україні дві мови, і чи є для цього підстави? На мою думку, що ні. І переписи населення, які вже відбувалися, свідчать, що в нас більшість користується українською мовою, раз. Друге, дуже значна частина, а не врівноважені половинки, визначаються і своєю приналежністю до українського народу, а значить для них і рідна українською мовою. І по-третє, немає жодного історичного підґрунтя чи політичної зваженої волі, щоб впроваджувати двомовність в Україні. Двомовність – це коли дві мови рівномірно розвиваються, одна одній не загрожують. А в нас ситуація така, що одна мова страждає за рахунок іншої. І немає можливостей рівноцінно і немає потреби рівноцінно забезпечувати доступ до двох мов. Чи прикрашають діалекти українську мову? Бо ми знаємо, що скрізь говорять по-своєму, як ви от кажете, як говорили ще діди-прадіди. Діалекти – це окраса, це те, чим треба пишатися. Ми як говоримо? От якщо людина чимось відрізняється від іншої, то це її увиразнює, це підкреслює особистість. От діалекти так само підкреслюють особливість української мови.
Діалект, він функціонує лише в усному мовленні, в писемному він зустрічається лише в художній літературі. І за звучанням певних слів, певних звуків, певних конструкцій можна визначити, звідки людина родом. І це прекрасно, це у всьому світі плекається своє, найдорожче, отаке унікальне. Говоріть обов'язково діалектами, використовуйте, бережіть їх, адже поїхавши кудись в іншу частину нашої країни, ви почуєте свою рідну говірку, якесь своє рідне слово, яке у вас вдома говорили, це почуття просто не передати словами, це такий рідний дух, оте слово. Тому діалекти – це дуже добре. Проте, я скажу, що для кожного слова є своя сфера вживання. Діалекти неприпустимі, наприклад, в наукових установах, в навчальних установах. Вони неприпустимі в засобах масової інформації, в ділових документах, тому що це не літературний варіант. Він лише усний, він не може проникати в інші галузі. Для діалекту є своє середовище вживання, а для літературної мови – своє. Давайте ще на сам кінець все-таки зачепимо новий український правопис. Так. От, власне, ваша думка, як це, повернення все-таки до витоків чи щось інше? Ви знаєте, витоки – це не завжди погано, це раз. І якщо навіть хтось розцінює нову редакцію українського правопису як повернення до витоків – супер, це дуже добре. Джерела, основи, фундамент – це завжди прекрасно. А з іншого боку, для мене нова редакція правопису – це не крок назад, а розширення можливостей. Ми можемо направо, наліво подивитися, можемо зробити крок вперед, і оце нам дає редакція. Вона не звузила ніяких слів у вживанні, а навпаки тільки розширила, пропонує варіанти. Пані Валентино, каже, що українська мова – одна з найскладніших у світі. То чи насправді настільки важко вивчити українську мову? Ви знаєте, для того, щоб оцінити, чи складна наша мова, чи не складна, треба знати багато мов, порівнювати, мати порівняльні якісь дослідження. Для когось українська може видатися важкою, для когось не дуже важкою. Все залежить від того, хто і з якою метою вчиться. Якщо людина не хоче вчити української мови, то вона не вивчить ніякої, ні англійської, ні польської, ні французької, ніякої. Якщо людина хоче вивчити і буде рухатися крок за кроком, то вона вивчить будь-яку. Звичайно, в нас є своя фонетика, свої звуки, які не підвладні носіям інших мов. У нас складна система відмінь. Змінювання, яких немає в інших мовах. Проте це не так прям і найскладніша мова, тому що у нас є 7 відмінків, а є мови, де 14 відмінків. У нас 3 часи основних дієслів, а є мови, де по 16-20 часів. Тому кожна мова, вона особлива. В якійсь мові треба багато іерогліфів вміти писати, а в українській всього 33 літери. В якійсь мові достатньо використовувати 10-15 тисяч слів, і цього достатньо, вона не розвинена. А наша мова, наприклад, сьогодні в словнику має понад 260 тисяч слів. Ми не зобов'язані їх всі знати, але те, що нам пропонують таке багатство, це, по-моєму, прекрасно. Якщо людина хоче, вона вивчить українську мову. Хоча вчитися ніколи не пізно і припиняти вчитися теж не треба. Креативний, доступний та зрозумілий кожному. У Хмельницькому понад 200 спікерів та 500 вчителів шукали новітні форми навчального процесу. Другий рік поспіль освітянську спільноту прокачують на базі гімназії номер 1. Хмельницький Едфест став одним із найпотужніших фестивалів країни, де кожен учасник мав можливість вдосконалювати власні знання. Цікавість до такого навчального формату у вчителів шалена. Про найцікавіше з Едфесту 2020 розкаже Оксана Медведєва. Надихаючий, мотивуючий, потужний та креативний. Днями у місті відбувся вже другий Хмельницький Едфест. На 2 дні перша гімназія стала домом для найпрогресивнішої освітянської спільноти України. Ми очікуємо десь 550-600 відповідно учасників, плюс ті тренери наші вчителі, тобто десь понад 700 людей протягом цих 2 днів будуть відповідно працювати і показувати свою майстерність. Освітянський фест має перспективу здобути статус щорічного. Організатори зацікавлені, аби освіта у місті була кращою в країні. Я не хочу, щоб український учень, випускник 11 класу, програвав конкуренцію будь-якому іншому учню – німецькому, фінському, китайському. Я хочу, щоб він був кращий.
Педагогиня Світлана Зайцева приїхала із Полтави. Колегам розповідала, як розвивати емоційний інтелект школярів. З емоційним інтелектом не народжується, він не передається по генетичній лінії, а його потрібно розвивати із досить раннього віку. Батьки повинні, спілкуючись з дитиною, запитувати, що ти відчуваєш, які ти емоції, чим, які твої зараз почуття, як ти реагуєш на ту чи іншу ситуацію. Кожна школа має працювати над підвищенням кваліфікації вчителів, каже гостя фестивалю заступниця міністра освіти і науки України Любомира Мандзі. Держава на це передбачила гроші. 1,4 мільярди гривень, які в середу розділені на субвенції на нову українську школу, передбачає, окрім закупівлі дидактики, обладнання і шкільних парт, передбачає підвищення кваліфікації. Перша, четверта ланка йде на інститути післядипломної педагогічної освіти для початківців, а п'ятий, дев'ятий клас піде до школи. Пропорційно до кількості вчителів отримає кожна школа. Другий день подарував учасникам понад 20 майстерок із фіналістами національної премії Global Teacher Prize. У різних аудиторіях вчителі дізнавалися про методи навчання, які з легкістю практикують їхні колеги. До прикладу, Микола Онищук, директор Машівського навчально-виховного комплексу Волинської області, на фестиваль завітав, бо цікавиться темою прав людини. Каже, один день такого інтенсиву з легкістю замінить рік навчання. Такі зустрічі, едфести, едкемпи, вони замінюють декілька років роботи і додають стільки досвіду, що, бо все-таки теперішнього часу воно потрібно, такі спілкування, все-таки особливо в період реформ. Задля інформативної майстерки із хімії пані Оксана подолала понад 400 кілометрів. Я викладаю хімію, тому мене цікавить саме, як покращити якість викладання цього предмету в школі, щоб і дітям було цікаво. Ну і мені цікаво, як вчителю вчитися нових методик, працювати з новітнім обладнанням. Саме це мене привело сьогодні сюди. Навчання лише за книгою уявити дуже складно. Для проведення уроку все частіше почали використовувати інтерактивні дошки та додаткові матеріали. Останніх 3 роки ринок постійно поновлюється корисною електронікою. Навчання англійської мови для початкової школи, так і для власного користування. Які особливості яких є, це ось така ручка, якої достатньо піднести до конкретної частини книжки, і вона її озвучує. Крім того, тут є 3 мови. Українська. Повітряна куля. А ще глобуси у розрізі, макети людського тіла та роботи, які допомагають дитині краще засвоювати шкільний матеріал. На виставці новацій були і більш складні елементи для уроків. Це, наприклад, пристрої віртуальної реальності, які направлені конкретно для STEM кабінетів, для, ну, взагалі їхнє застосування дуже широке. Організатори фесту кажуть, раз на рік влаштовувати таку освітянську прокачку дуже корисно. Це об'єднання педагогів навколо єдиної мети, це розвиток виховання дітей. По-друге, це обмін досвідом, щоб насправді покращити освіту у місті Хмельницькому та й загалом Україні. Ба більше, завдяки отриманому досвіду цьогоріч будуть оснащувати кабінети у місцевих школах. Нам цікаво подивитися на обладнання для навчальних кабінетів, адже міська рада виділила кошти в сумі до 200 тисяч для обладнання 14 кабінетів в наших закладах освіти. Оксана Медведєва, Юра Курочка, Сергій Рибчинський, Ігор Павлюк. Підсумки тижня. ТВ8+. Нова дорожня розмітка у Хмельницькому, оборона церкви у Сутківцях та засніжена фортеця у Кам'янці. Про все це насамкінець у нашій рубриці «Без коментарів».